Вітаю, це Вікторія Сотник і інформаційний вечір Львів. Реванш повним ходом. Сьогодні будемо говорити про реванш не тільки в Україні він відбувається, а й за її межами. До чого це може призвести, будемо аналізувати разом із нашим гостем. Це Євген Ланюк, політолог. Вітаю вас. Вітаю вас. Отже, в одній із статей своїх ви цитуєте думку аналітика і підприємця Валерія Пекара, що реванш в Україні може відбутися одразу на 4 фронтах – кадровому, олігархічному, антикорупційному та імперському. Так, саме так. Аргументуйте. Так, ну, на зміну таким дещо туманним уявленням про те, що реванш може відбутися, які особисто в мене були десь так протягом квітня-травня, все-таки приходить впевненість, що цей реванш вже відбувається, і Валерій Пекар досить грамотно, як на мій погляд, окреслив ці 4 фронти, на яких він може відбутися. Ну, і... от зараз кадровий, олігархічний. Антикорупційний, в принципі, ми спостерігаємо. Очевидно. Потрібно наголошувати на тому, що цей реванш десь так відбувався в якійсь певній латентній формі, але тепер ми бачимо, що він вже переходить до відкритого реваншу. І коли ми говоримо про реванш, то досить цікаво провести певні історичні паралелі. Зокрема, ви згадали мою статтю, яка десь так приблизно місяць назад вийшла. Я порівняв події, які в нас тепер відбуваються, із досить відомим історичним прикладом реваншу. Це були події у Франції після поразки Наполеона, коли після французької революції, яка була масштабною історичною спробою змінити країну, знову повернулися в країну представники так званого старого режиму, королівська влада, аристократія і всі досягнення тих революційних років, по суті, були зведені на нівець. Утім, якщо ми певним чином проаналізуємо ті події, то ми побачимо, що саме суспільство за час, який протягом революційних змін, воно глибоко змінилося. І самі реваншисти вже не можуть механічно повернутися до того стану, який існував раніше. Ви думаєте, не можуть, а те, що зараз відбувається? І, очевидно, що відбудеться певна спроба цього жорсткого реваншу. Але якщо ми, знову ж таки, повертаючись до сьогоднішніх подій в Україні, ми бачимо, що Україна заплатила дуже велику ціну за те, щоб нарешті відірватися від цієї орбіти руського міра і справді стати незалежною державою. І в нас є вже великий сегмент суспільства, який не окреслить певні червоні лінії для спроб реваншистів. Це, звісно, не буде означати, що реваншисти не докладатимуть усіх зусиль, щоб ці лінії перетнути, але ситуація може бути досить складною. Це буде досить складна і напружена гра. Ви от говорите, я перепрошую, так, про червоні лінії, про суспільство, яке дасть відсіч. Але зараз ми бачимо, що, в принципі, нова влада лояльно ставиться до людей, які мають минуле і яких, власне, і називають реваншистами. Так. Ну, як, власне, на вашу думку, буде відбуватися? Я думаю, що якщо ми говоримо про реванш, тут потрібно окреслити кілька етапів, як він може відбуватися. Спершу це відбувається поміркований реванш. Це зараз вже відбувається. Так, коли реваншисти позірно декларуватимуть певну відданість революційним чи національним визвольним ідеалам, зокрема, можуть позірно декларувати курс в ЄС, в НАТО і на словах ототожнювати себе із тими ключовими цінностями і з тою політикою, яку проводив президент Порошенко і попередня команда. Тобто це буде певна маска? Утім, нічого не роблячи конкретно, щоб наповнювати цей курс реальним змістом. І це насамперед довела позиція, верніше відсутність будь-якої позиції з боку центрального керівництва країни на повернення Росії у парламентську асамблею Ради Європи. Як це відбулося? Ми бачимо, що українська делегація в ПАРЄ досить мужньо боролися проти рішення організації повернути Росію. Утім, центральне керівництво України якось так відсторонилося від цього процесу. Чому, на вашу думку? Проаналізуйте, чому відсторонилося? Тому що мова якраз йде про... Досить складне питання, його треба розбити на декілька аспектів. Давайте, це просто цікава ваша думка. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, що зовнішня політика, тобто, ми знаємо, політика – це і цілісний курс, це і певна стратегія, заміняється зовнішньополітичною активністю. Справді, ми бачимо візити президентства Зеленського в Берлін, зустріч з Еммануелем Макроном, з Трюдо, прем'єр-міністром Канади, дзвінок до Трампа. Це справді є певні кроки. Утім, вони якось не... Ми не бачимо зараз чіткої артикуляції певної зовнішньополітичного курсу. А зовнішньополітична... Тобто, ви хочете сказати, що...
президент зустрічається, але меседжу якогось він не дає. Очевидно, в нас зараз є ситуація цілковитої невизначеності. Зовнішня політика і внутрішня політика завжди йдуть у парі, їх не можна розрізняти. І 73% наших співгромадян проголосували, по суті, за якийсь такий цілковитий вакуум. Ми не знаємо взагалі, яким чином ця влада артикулюватиме ключові зовнішньополітичні кроки України на міжнародній арені. І це була така дуже якась загальна програма «давайте за все добре, проти всього поганого». А в чому суть саме цієї програми, ми не знаємо. Це але, 73% від тих, хто але голосував. Це, але це очевидно, можливо, тому що цих 73% це є, так, ви правильно сказали, з тих, яких проголосували, це є дуже різні люди, які мають дуже різні установки і дуже різні пріоритети. Ну, дивіться, це, ми розуміємо, що в Україні, в принципі, відбувається, ми розуміємо, де спрацювало, деякі обіцянки давали, і в соціальних мережах давали одні обіцянки, з телеекранів інші давали обіцянки, на стадіоні зовсім інша була позиція. А от як це все сприймає світ? Якщо приїжджає на зустріч президент, який не має чіткого меседжу, те, що відбулося вперед, це результат? Очевидно. Справа в тому, що коли ми говоримо про ситуацію України, є певні константи. Це є незмінні фактори. Одним незмінним фактором є Росія, яка з часів приходу Путіна до влади, це ще з 99-го року, хоча можемо говорити ще й про більш широкий період, ще з розпаду Радянського Союзу і ще швидше, проводить послідовну політику на деконструкцію України і її повернення в лоно так званого «руського міра». Це є константа, це є незмінний фактор. Це було, це є і це далі буде. Є позиція Заходу, утім позиція Заходу є ситуативною. Позиція Заходу залежатиме від того, чи готова Україна відстоювати свій суверенітет, свою територіальну цілісність і незалежність. Протягом 5 років, які минули після Майдану, ми бачили саме таку безкомпромісну боротьбу України за свою міжнародну правову суб'єктність. Якщо цієї боротьби не відбувається, натомість починають превалювати зовсім інші гасла, мовляв, ми от за все хороше, за мир і таким чином, то і відповідно і світ відвертається від нас. І це вже побачили, скажімо, під час зустрічі Зеленського із президентом Франції Еммануелем Макроном, коли він дав чіткий сигнал про те, що російська делегація буде повернена в парламентську асамблею Ради Європи, і на це не відбулося якоїсь чіткої відповіді з боку теперішнього президента. І це таким чином порушило те ключове правило, якого добився президент Порошенко. Ніяких розмов на міжнародному рівні про Україну, які якимсь чином впливають на долю України, без самої України. І коли цього не відбувається, то Україна певним чином зводиться до такого собі об'єкта, до, я б навіть сказав, певної розмінної монети в інтересах великих держав. Якщо вона не бореться чітко за свою територіальну цілісність, за свою незалежність і за те, щоб нарешті стати частиною Європейського Союзу. Європі вигідна яка більше позиція, яка до душі на вас? Європа, знову ж таки, Європа переживає певний дуалізм, таку роздвоєність. З одного боку є європейські цінності, це є насамперед міжнародне право, це є засудження агресії в будь-яких формах, але з іншого боку є ще таке, на жаль, досить погане правило, що російські гроші не пахнуть. І Росія має досить потужне лобі у Європі. І це якраз ми бачимо повернення Росії в парламентську асамблею Ради Європи, де, очевидно, ну, звичайно, ми не можемо говорити з точки зору якихось конкретних доказів цього, але я переконаний, що це не відбулося без російських грошей. Ну, невиконання рішення трибуналу. Це так, невиконання жодних зобов'язань. Тобто закони написані Росії, і от виникає питання. Часто ми чуємо, що от мінські домовленості, вони не спрацювали, вони не працюють, це, ну, так і є. Хочуть перейти на нормандський формат. Як буде працювати нормандський формат, якщо там така лояльність до Росії? Очевидно, це не капкан для нас? Саме мінські угоди в тому вигляді, якому вони сьогодні існують, можуть стати досить великою пасткою для України. Якщо ми говоримо про мінські угоди, чим було зумовлене саме їхнє підписання? Це була потреба насамперед зупинити просування агресора і покласти край бойовим діям, які відбувалися в лютому 15-го року, ми знаємо події в Дебальцево. Підписавши мінські угоди, Україні вдалося зупинити
російську агресію, наростити військову міць і одночасно створити навколо себе міжнародну коаліцію, апелюючи знову ж таки до цінностей міжнародної спільноти. Уті мінські угоди містять пункти, виконання яких може стати досить великою пасткою для України. Амністія для терористів. Звичайно, там є поправка, крім тих, які не виконали важких злочинів, але ми знаємо, що мова йде про населення, яке досить вороже ставиться до України. Мова йде про проведення виборів і таким чином можливість легалізації цих бандформувань, які там існують. І знову ж таки, я тільки завершу цю думку. Мінські угоди потребують дуже чіткого дипломатичного таланту і насамперед чіткої зовнішньополітичної стратегії, яку ми бачили протягом 5 років. Але знову ж таки, сьогодні країна переходить до цієї зовнішньополітичної невизначеності, так само внутрішньополітичної невизначеності. І яким чином далі це працюватиме, час покаже. Ці мінські угоди в тому форматі, якому вони зараз є, справді можуть стати досить значною пасткою для України. Чого можна очікувати від нормандського формату, на вашу думку? Ну, ми знаємо, що нормандський формат – це є 4 країни, це є Франція, Німеччина, Україна та Росія. Сьогодні Ангела Меркель, канцлер Німеччини, яка була досить таким потужним союзником України, вже скоро йде у відставку, буде новий канцлер у Німеччині. Це залежатиме від того, які там будуть внутрішньополітичні розклади. Те саме можемо говорити і про Францію, оскільки популярність і підтримка президента Макрона досить сьогодні падає. Там є протести жовтих жилетів. Їм певним чином може бути зараз не до України. І таким чином цей нормандський формат є сьогодні досить слабким саме для України. Набагато краще міг би стати атлантичний формат за участі Сполучених Штатів і Великої Британії. Утім, перехід до цього формату, на мій погляд, здається досить малоймовірним саме. Це завдяки позиції, очевидно, позиції Росії, хоча Зеленський, потрібно віддати йому належне, все-таки заявляв про те, що необхідно якимось чином змінювати цей нормандський формат і залучати ширше коло зовнішньополітичних союзників, які могли би посилити тиск на Росію. Ну, це мені виглядає як зміни заради змін. Ну, просто, щоб щось змінити, щоб процес якийсь відбувався, воно так виглядає. Я би хотів, власне, ще от на продовження тези про невизначеність, я би хотів ще навести цитату Павла Клімкіна, який говорив про те, що зовнішня політика заміняється активністю. І активність – це є таке, знаєте, ситуативне реагування на якісь певні загрози. Це є відсутність чіткого бачення. І ця теперішня влада, ця команда, яка прийшла, вона насамперед зараз займалася оцих кілька місяців, які відбулися після виборів, нарощенням своєї політичної влади. Формування виборів, формування вперше в історії України однопартійної коаліції. І основні питання, які якимось чином могли би вплинути на весь цей процес, це є зовнішня політика, ключові питання внутрішньої політики, якимось чином були винесені за кадр. Так. І тільки тепер, можливо, ми побачимо якісь певні кроки, які покажуть, яким саме чином вона може рухатися. Але вона може рухатися в будь-який бік. Ну так, занадто багато невідомих у цьому рівнянні. Ми не можемо оминути візит у Туреччину, так? Президент їздив до Туреччини, і, власне, дуже багато там таких дивних нюансів було, які незрозумілі. Ну, зокрема, журналісти написали у заголовках, турецька преса написала, що приїхав комік. Тобто, не сказано навіть, що це не названо прізвище нашого президента. Тобто, так само з тими браслетами. Дуже президент Туреччини Ердоган його так обрізав з тими браслетами, що браслети на руці, рук не вистачить. Так? Так. Як ви оцінюєте цей візит? Що сказали Зеленському, і Україні? Це певною мірою показує взагалі ставлення до України до президента? До цієї команди, яка сьогодні прийшла. Що все-таки оце амплуа коміка так чи інакше висітиме над нашим президентом, якимось чином визначатиме те, як його сприймати бути на міжнародній арені. Адже зрозуміло, що політика – це є дуже жорстка боротьба інтересів. І тут, коли приходить до влади комік без жодного досвіду, то його відповідно його і сприймати будь-як комік. На вашу думку, це на руку команді Зеленського? Їм підходить таке ставлення? Тобто вони можуть робити багато речей, виправдовуючись тим, що нас так серйозно не сприймають. Це точно не на руку Україні. Україні, так. А команді?
Команді, ну, складне питання, знову ж таки, але я думаю, що ця команда навряд чи, якщо ми говоримо конкретно про президента Зеленського, а не за тих людей, які стоять за ним, навряд чи він має якесь цілісне бачення того, як саме має країна розвиватися. І тому він якимось чином буде змушений рости і змушений зрештою ставати цим політиком і, власне, політичним державним діячем в повному значенні цього слова. Отім, знаєте, вчитися треба було раніше. Наприклад, ми знаємо, що коли людина виходить на роботу, так, то це не є місце, на якому вона повинна вчитися. Вона мала вчитися раніше. А тут ми бачимо людину без жодного досвіду, якого зразу кидають в гущу надзвичайно жорстких і безкомпромісних інтересів. Людина, в принципі, йшла, знаючи, куди вона йде. Очевидно, як, не маючи досвіду, не маючи позиції, про яку ми зараз говоримо всю програму, чи не ризиковано це було для нашої держави, для всіх українців, телефонувати Путіну? Це є дуже ризиковано. Тому що тут потрібно, знову ж таки, є одна з червоних ліній стосовно того, що саме Зеленський не може, не повинен робити. Я вже говорив про те, що є частина суспільства, яка все-таки зайняла дуже жорстку і безкомпромісну позицію на відстоювання українського суверенітету і наших національних інтересів. І одна із цих червоних ліній полягає в тому, що не повинно бути прямих переговорів України і з Путіним. Тому що ці переговори повинні відбуватися саме в колі союзників. Враховуючи недосвідченість Зеленського і враховуючи, знову ж таки, асиметрію і нерівність ресурсів і України та Росії. Україна повинна заручитися підтримкою міжнародної коаліції держав і з позиції рівного таким чином вести переговори з Росією. Знаєте, ягня не може домовлятися з вовком, тому ми знаємо, які будуть підсумки цих переговорів. Те саме стосується України та Росії. Якщо говорити, ми маємо ще декілька хвилин, не можемо ми не згадати про парламент, який ось має вступити, почати роботу свою. На вашу думку, те, що три ключові посади віддадуть опозиції, це не є свідченням реваншу, тому що ми маємо зараз одну опозицію, так? Це проросійська партія. Це, власне, якщо ми говоримо про це може бути, це можна розглядати як певний реванш. Взагалі, досить дивна ситуація складається, коли ми говоримо про теперішній парламент 9-го скликання. Кум Путіна є депутатом парламенту. І це вже Може бути віце-спікером. Це очевидно. І це вже дає певний сигнал для наших міжнародних партнерів. Країна бореться із агресором, і одночасно депутатом парламенту є неформально родич цього агресора. Це така досить дивна ситуація. Але вовк задоволений. Так, очевидно, так. Ну і ще потрібно, на мою думку, потрібно наголосити, це те, що наближається дата 28-ї річниці Незалежності, і це і скасування військового параду. Так. Сам парад вже був дуже потужним символом. Як для самого українського суспільства, це те, що Україна бореться, що в неї є армія, що ми можемо захищати свій суверенітет і можемо говорити з агресором з позиції сили. Так само це був і чіткий сигнал для світу. І в тому числі для Росії, коли закордонні політики опинялися на трибуні поруч із українською владою, і це свідчило про те, що нас світ підтримує. Відмова від проведення параду, на мою думку, є дуже великим послабленням України. Це і є цей меседж, про який ми говоримо. Ну, давайте завершимо, власне, чи буде гарячою ця політична осінь, на вашу думку, що очікувати? Очевидно, що осінь буде навіть дуже гарячою, якщо ми подивимося на такі політичні цикли в Україні, ми завжди знаємо, що всі такі цікаві події починаються восени. Це насамперед формування нового уряду, який вже нарешті покаже, який зовнішній і внутрішньополітичний курс займе теперішня українська влада. Реваншисти, ви чекаєте там на цих посадах? Я не виключаю ці можливості, що реваншисти можуть відіграти, на жаль, досить помітну роль, і що не можна виключати сценарію повернення такого жорсткого реваншу в Україні. Але ми з вами почали нашу розмову із паралелями з Францією 200 років тому. Це спочатку існував такий собі м'який реванш, коли король Людовік XVIII таки не наважувався скасувати конституцію, яку прийняли в часи французької революції, але згодом його наступник Карл X вже
зробив спробу жорсткого реваншу і призначив на посаду прем'єр-міністра такого собі графа Поліньяка. Це був такий собі аналог теперішнього Бойка чи Медведчука, і це завершилося липневою революцією 1830 року, яка назавжди поховала спроби відновити у Франції режим земельної аристократії. І, так, на мою думку, це може показувати, яким чином може відбуватися ситуація в Україні. Спроби жорсткого реваншу наштовхнуться на не менш жорсткий спротив з боку громадянського суспільства. Дякую вам. Хочу сказати, Україна не Франція. Ми живемо за своїм сценарієм, і не раз ми добивали світ і себе. Я думаю, що ми дамо відсіч реваншу. Дякую вам. Це був Євген Ланюк, політолог. Говорили сьогодні про реванш, який йде повним ходом в Україні. Гаряча осінь на нас чекає, друзі. Гарного вечора. Це була Вікторія Сотник. Побачимось.